Друзі, всім привіт! Ми сьогодні не на риболовлі. Сьогодні у нас на тест, на обзорі і на тесті на такий смокер. Це ми подарили моїм друзям від компанії Цар Гриль. Зараз все покажу, розкажу. Виглядає, поручка ця складується. Він на колесах, його можна переставляти. Він покрашений краскою 800 градусів. Да. О, Цар Гриль. Роблять вони самі сітки в грилі з пищевої. Так він виглядає внутрі. Зараз небагато думка. Ця штука знімається. Ось так от. Бачите? Це градус. Це регулювання. Це регулювання повітря. Скільки заходить, бачите, там горить. Ось воно все. Все так добротно зроблено. Мені дуже сподобалось. Відкривається, бачите, топочка. Тут можна казан ставити. Потрібно. Да. Жарковато. Надо рукавичку. Все одно. От, бачите, друзі. Казан, я думаю, 12-15 літрів сюди влізе. Ось така краса, бачите, все зроблено, тут ручечка, щоб брати. Це, якщо будете коптити, щоб виходило жирок, всяка там водичка. Ось така, тут теж регулюється повітря. Ну, ми зараз на ньому спробуємо щось пожаримо і вам покажемо. Не щось, це будуть стейки. Ось такі. Так, друзі, ссылочки на сайт цієї компанії буде внизу. Це наша дніпропетровська компанія, вони роблять їх самі, не заказують ні з якого Китаю. Сталь доволі прочна, він доволі важкий. Ми його, вони втроєм його грузили, ми його єлі витягли його, коротше, з машини. Так, друзі, ну нагрівся він майже до 200 градусів Цельсію. Зараз ми відкриваємо, ложимо наші стейки сюди і жаримо. Я думаю, вже решетка наша прогрілася. Друзі, кинули наші стейки, ще у нас буде курочка. Ось, друзі, яка краса у нас виходить. Стейки з яловичини, курка. Це буде дуже смачно. Давай тут одну положимо. Так і лежать. Друзі, ну моє перше відчуття, це дуже круто. Дуже смачно все вийшло. Так що будемо ще тестувати, готувати. Так що дуже раджу, кому сподобався смокер, переходьте за посиланням, купляйте, якщо кому треба. Смокер просто пушка. Дуже дякую компанії Цар Гриль за такий гарний смокер. До зустрічі, друзі.